мене у файному ранку. Близько третьої ночі на вулиці Збаразькій у Тернополі поліцейські затримали громадянина 1978 року народження. Під час поверхневої перевірки у нього виявили таблетки невідомого походження і зелену подрібнену речовину, схожу на наркотичну. Чоловіка доставили до відділку поліції, таблетки і речовину патрульні вилучили і передали на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Оксана Смільська. Цієї доби на Тернопільщині сталася одна пожежа. У селі Млинівці Кременецького району загорілася господарська будівля. Вогонь охопив площу 60 квадратних метрів і знищив покрівлю, перекриття, вікна і двері будинку, а також речі домашнього вжитку. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій загасили полум'я і врятували від вогню сусідню господарську будівлю та житловий будинок. Причину пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Також цієї доби в області виявили 4 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Один у селі Верняки Збаразького району – це артснаряд калібром 88 мм, і поблизу села Мозолівка Підгаєцького району на узбіччі польової дороги виявили 3 артснаряди калібром 76 мм. Їх знешкодять у безпечному місці. Про це розповіла речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на завершення випуску маємо позитивну інформацію. За добу у Тернополі народилося 12 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 немовлят – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Мирослава Кулинич. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося також 6 дітей, але 2 хлопчики і 4 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.